Історичний музей Дніпра колись сюди водили екскурсії, причому всіх школярів в обов'язковому порядку, а також тих, які приїздили сюди на екскурсії з інших міст, водили сюди до діарами «Битва за Дніпро». До речі, в нас щось схоже є у Франківську. А тепер сюди ходять з інших приводів, рідше до діарами, частіше до музею АТО. Я так розумію, єдиного музею АТО в Україні. Це перший музей. Як музей він, да, єдиний. Безумовно, по Україні, і це, дякувати Богу, є виставки АТО, але це виставки, да? Тобто монументального чогось, от такого, що не можна, да, ну, грубо кажучи, за одну ніч розібрати і щось інше поставити в цій залі, я не знаю, що було в Україні. Після Іловайську стало зрозуміло, що це швидко не закінчиться, і що це надовго. І так виникла мисль, ну, вона так вітала в повітрі, що треба щось створювати зараз, фіксувати. Саме збирати якісь речі, артефакти, збирати історії людей. Було спочатку відкрито вуличну експозицію, а потім вже внутрішню. Ви волонтерите? Так. Окрім того, що ви займаєтесь кіновиробництвом? Так. А ви? О. Євген? Я режисер. Режисер і разом з тим доброволець. Так, так. Я був добровольцем, я був в одному батальйоні з вашим земляком, з Фростом. І чим ближче до передової, тим більш живі люди, тим більш якось сприйняття життя та миру відчувається. От тут відчувається, що поряд іде війна. Коли ми зробили фільм у музеї АТО, після цього, ну, виник резонанс, то почали приїжджати якісь іноземні делегації. І вони казали, що за от ось ці там за годину, за півтори години ми зрозуміли значно більше, ніж за якісь зустрічі, знаєте, ну, коли не люди... За годину, вибачте, я тебе перебиваю. Фільм наш йде 25 хвилин. Тобто вся екскурсія триває годину, хтось там півтори години, ну, кому докладніше. Як фільм ваш називається? Дніпро, форпост України. І в чому різниця англійської і української? Це, по суті, два різних фільми виходять, так? Так. Це документалка? Так. Чи історична хроніка, чи як його правильно назвати? Ну, це документальний фільм з історичної хроніки. Переважно з історичної хроніки. Тобто, безумовно, ми робили якісь підйомки, якісь зв'язки, але це переважно це хроніка. Хто б не прийшов в цей музей, це медик, це бієць, це переселенець, ну, хто завгодно, да, кого це торкнулося. Він має сказати, що так, це правда, так і було. По-друге, людина, яка не в темі, ми її мали занурити і показати, ну, такий лікбез, да, що взагалі відбувається в країні. І по-третє, це щоб глядач вийшов з кінозали з почуттям гордості за наших бійців. Не з почуттям, що все пропало, да, а з почуттям гордості. Ну, і безумовно, шана загиблим, там є один блок по загиблих. От. А перед, коли ми робили англійську версію, ми, по-перше, ставили собі в завдання це лікбез взагалі по Україні. Більш ширше надаємо інформацію. І ми її брали на основі західних ЗМІ. Це не тільки наша війна, це цивілізаційна війна. Щось реальне, а щось зроблене автентично. Художником і вуличної експозиції внутрішньої є Віктор Гукайло. Я бував у Франківську. Не бувало в нашому музеї Небесної Сотні? То, власне, якась така... Я був рядом, але поряд, але він був зачинений, це вже вечір. Так, наскільки я собі уявила, це така ж емоція, тим паче, що також перший музей Небесної Сотні на той час відкрився в Івано-Франківську. Музей АТО створений в 16-му році, і я від самого початку в цьому проєкті. Блокпост, початок вуличної експозиції, такий збірний символ тої ролі, яку відіграла Дніпропетровщина у цих подіях. Це фактично як східний форпост України. Це ще форпост порятунку життя, це величезна кількість волонтерських організацій, це також новий дім для переселенців і надзвичайно велика кількість, крім кадрових бригад, і ще й добробатів. Всього 16 військових з'єднань. Напроти саме Іловайська стоїть скульптурна композиція, яка називається «Вдячність». Має вона своїми прототипами реальних осіб. Це один із бійців 42-го БТРО Іван Погорілий і 5-річна дівчинка Яна із сім'ї переселенців, котрий Іван врятував життя. За задумом художника, дівчинка, вона тримала на своїх долонях яблуко, яке вона протягувала Іванові на знак подяки.
це харківський скульптор Райченко. Але буквально 2-3 тижні, як музей був відкритий, яблуко спиляли, просто пошкодили вночі цю скульптуру. І на наступний день хтось, хто проходив мимо, тому що тако в вільному доступі експозиція, поклав сюди живе яблуко. І тепер кожного дня руки дівчинки Яни, вони ніколи не бувають пусті. Тут цукерки, тут яблука живі, тут квіти. Її часто одягають у вишиванку, от сувеніри, якісь браслети, стрічки. Ця скульптура, вона вже такий, як можна сказати, неофіційний символ музею АТО. І фактично вона живе вже своїм життям. Фойє – це вже перша зала. Так, це перша зала, яка містить 6 тематичних блоків. Вони всі виконані в таких металевих конструкціях, які за задумом художника символізують руїни Донецького аеропорту, однієї з найбільш героїчних сторінок цієї боротьби. І саме в них розміщені такі блоки окремі про військові з'єднання, про волонтерів, вимушених переселенців, капеланів, медиків та журналістів. Батальйон «Госпітальєри», засновниця Яна Зінкевич, з Євгеном Титаренко ви вже познайомились. Зала пам'яті загиблих героїв Дніпропетровщини. Тут зібрані фотографії загиблих бійців, лише місто Дніпро та Дніпропетровська область. На цей час статистика, починаючи з 9 травня 2014 року, коли були перші втрати, включаючи останні загиблі, це 593 особи. Це найвища статистика по всім регіонам України. Остання із фотографій, яка тут присутня, це загиблий у березні цього року Валик Сергій. Але це не остання втрата, тому що фотографії тих, хто загинув в квітні, у травні, влітку цього року, їх поки що тут навіть немає. Це робота, яка триває. Бо наше основне завдання як музею – це все-таки не дати піти в забуття цим обличчям. Виставка художника Олега Дробоцького, яку він написав за мотивами фотографій Сергія Лойка, називається вона «Аеропорт». Тут 23 полотна, вони всі такі, в такій чорно-білій або сірій палітрі, тому що художник говорить, що це війна, це загалом така тема сіра і сумна, і лише одна картина, вона в кінці, там вона синє небо, це як надія на перемогу. Виставка, вона побувала вже в багатьох містах України, у нас вона відкрилася тиждень тому і буде експонуватись до 30 вересня, потім поїде в Кропивницький. Це той пункт обслуговування військових пасажирів, той волонтерський пункт, про який нам розповідали, який показували у фільмі «Дніпро. Форпост України». Він маленький, в залі очікування на Дніпровському вокзалі, а пункт працює цілодобово. Тут дуже багато пам'ятних речей, пам'ятних автографів. Я не пам'ятаю, я у відпустці їду. 93-я бригада. А родом? Зі Львова, їду на батьківщину. Як буває в Дніпрі, якщо їду додому, чи в відрядження, чи то заходжу весь час сюди, да. До волонтерів весь час тут, з 15-го року. А ви тут почуваєтеся, власне? Так, як вдома, бувало тут, і ніч перебував тут, ранком вже їхав, чи на поїзді, чи на автобусі. Сейчас, конечно, легче немножко. Первое время было очень сложно, потому что, сами знаете, армия. Надо было помогать. То есть и обували, и одевали здесь, и кормили, билеты доставали. Люди очень сильно помогают. Постоянно приносят кофе, чай, сахар, печенье. Сладости тут идут на ура, знаете как. Время от времени у нас просто есть люди, которые пекут пирожки, тут буквально ящиками приносят, все это разлетается в 3 секунды. Здесь частенько встречаются люди, которые когда-то вместе служили, долго не виделись, да. И здесь они встречаются совершенно неожиданно. И у вас тут такой своеридный музей, я бы сказала. Да, самый большой. И вы знаете, вот все, кто приходят, вот, как правило, идут искать свой шеврон. Мы надеемся, что в музее появится место, выделят все-таки, и рано или поздно это все уедет туда. Основное пожелание – это счастливой дороги и побыстрее домой.